Підкажіть, чи є з нами Вадим Гуцайт на зв'язку? Кажуть, є. Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту України. Пане Вадим, слава Україні! Вітаю, що долучилися до нашого ефіру. Вдячні вам за це. Свіжа новина, вчорашня, здається, про те, що вечірня, принаймні, Кабмін прийняв рішення дозволити українським спортсменам, тренерам виїжджати за кордон. Чи підтверджуєте ви цю інформацію, яким чином можна буде виїжджати? Так, підтверджую. Ми відпрацювали. Кабінет міністрів відпрацював цю постанову. Тобто це тренери, спортсмени, які є штатними тренерами збірної команди України, спортсмени є члени збірної команди України, пріоритетних видів спорту, які готуються, які виступають на чемпіонатах світу, Європи, та ми готуємося до Олімпійських ігор, а зараз ми влітку у нас будуть всесвітні ігри з неолімпійських видів спорту. Це такі ж дуже важливі змагання, але тільки з неолімпійських видів спорту. Вони спортсмени зараз багато виїжджають і готуються до цих змагань, які будуть відбуватися в Америці. Тому зараз вже цією постановою дозволено вже перетинати кордон всім нашим, не всім, звісно, спортсменам, тому що якщо ми відкриємо кордони, буде десятки тисяч, але тільки тих спортсменів, які в збірних командах України, в штатних командах. Ми розуміємо, що війна наробила лиха і нашому спорту. Чи ви вже рахували, наскільки пошкоджена у нас спортивна інфраструктура, якщо є таке визначення? У нас зруйновані, можливо, просто знищені стадіони в багатьох містах, там, починаючи від Бородянки і закінчуючи там тимчасово окупованими територіями. Рахували ви вже, якого лиха завдав ворог спорту? Ви знаєте, багато лиха завдав ворог спорту всій країні. Для нас це дуже важливе питання, тому що як розвивалась інфраструктура останні 2 роки, так взагалі за всі 30 років незалежної України так не розвивався спорт і не було не вкладало ніколи стільки коштів, як вкладало останні 2 роки. Тому ми побудували багато спортивних інфраструктурних об'єктів, паласів спорту, багато об'єктів, які ми розпочали, але не добудували, не закінчили. Басейни, майданчики, футбольні стадіони. І вже на сьогоднішній день, на жаль, ми маємо 73 пошкоджених об'єкти, де взагалі вже такого об'єкта не... Налагоджуємо зв'язок. Міністр спорту та молоді та спорту України розповідає нам про те, що окупант наробив якого лиха окупанти з нашими спортивними майданчиками, з нашими стадіонами, басейнами, як він говорить. Підкажіть, чи є у нас зв'язок, чи зараз ми трохи інформації надамо вам, друзі, а потім повернемося. Міністр спорту, сподіваюся, вийде з нами знову на зв'язок. 2 загиблих і щонайменше 13 поранених за минулу добу. Ще 2 людей поранені від ранку. Такі наслідки обстрілів на Харківщині. Про ситуацію в регіоні повідомив голова обласної військової адміністрації Олег Синьогубов. Напередодні росіяни обстріляли Харків і прилегле до нього село Циркуни, а зранку вгатили по Золочівській та Дергачівській громадах. Там щонайменше 2 поранених. Рятувальники разом із комунальними службами продовжують розбирати завали зруйнованих окупантами будинків, а правоохоронці фіксують воєнні злочини рашистів. І відновили ми зв'язок. Вадим Гуцайт, міністр молоді та спорту, знову з'являється в нашому ефірі. Ну, такий зв'язок. Якщо ви чули, то 73 об'єкта спортивних пошкоджені. Десь даха немає, десь що з стінами, десь взагалі немає. Я наприкінці року ми відкрили магніт президента. Ми в кожному нашій області ми відкривали магніт президента, палац спорту або льодову арену. Як в Мелітополі, наприклад, ми теж в тому році відкрили нову льодову арену, і зараз він окупований, але ми впевнені в тому, що він буде український, там будуть наші діти тренуватись. В Маріуполі ми відкрили басейн «Нептун», якого взагалі, я так розумію, вже немає. Ну, тобто 73 об'єкти по всій Україні, по тим містам, де були воєнні дії, де відбувається війна, агресія. І десь приблизно ми вже прорахували на 110 мільйонів доларів
Ми маємо збитки по спортивній інфраструктурі. Чи готові міжнародні партнери зараз долучитися до відновлення наших спортивних об'єктів? Звісно, ми працюємо з тим. Зараз вже працює група по відновленню спорту, спортивної інфраструктури. І ми з нашими міжнародними партнерами спілкуємося. І я хочу подякувати Міжнародному олімпійському комітету, який президент Томас Бах, він коли мене запросив місяць тому в Швейцарію, в Міжнародний олімпійський комітет була зустріч, він запевнений, що вони теж, у них є намір долучитись до відбудови нашої спортивної інфраструктури. Тому, ви знаєте, для нас головне сьогодні, щоб був мир, щоб ми перемогли. І я впевнений, що ми все відбудуємо, ми все зробимо. І це вже буде найсучасніші спортивні об'єкти в Україні. А чи відомо вам, у якому стані зараз спортивні об'єкти, якщо у вас є така інформація, на тимчасово окупованих територіях? Я маю на увазі Херсон, Херсонська область, Запорізька область. Бо ви говорите, там є басейни, там є стадіони, там є, знаєте, дитячі гуртки різноманітні. В якому там це все стані, враховуючи те, що окупанти, вони ж мародери? Так, звісно, вони мародери, але, на жаль, такої інформації, що відбувається, що вони роблять з нашими спортивними об'єктами, на жаль, у мене немає. Нещодавно прочитала інтерв'ю екс-тренера збірної Андрія Шевченка. Він говорить про те, що його думка така, до закінчення війни і агресії Росії жоден росіянин не повинен бути допущений до міжнародних змагань. Яка ваша позиція? Ну, це наша спільна позиція всіх українців, взагалі не тільки спортсменів. З першого дня ми розробили лист, який надіслали до наших федерацій. Федерація відпрацювала з усіма міжнародними федераціями, і всі був меседж від Міжнародного олімпійського комітету, який рекомендував всім міжнародним федераціям заборонити участь не нашим, а російським спортсменам та білоруським спортсменам. Нашим спортсменам рекомендували всім допомагати. Наші спортсмени безкоштовно зараз приймають по всім змаганням на всіх тренувальних зборах за кордоном. І зараз всі спортсмени Російської Федерації та Білорусі, вони відлучені вони не приймають взагалі. Де є федерації, наприклад, як в тенісі ми бачимо, що вони приймають участь. Є федерації боксу, де вони боксують під білим прапором. Але це для нас, ми не розуміємо таку позицію цих федерацій. А в принципі всі федерації світові відлучили російських спортсменів і білоруських. Вони не приймають ніде участі. І ми сподіваємось, взагалі не будуть і приймати участь на Олімпійських іграх в Парижі. І всі змагання, які були на 23, 24, 25 роки, які були в планах проведення в Російській Федерації, повністю теж скасували. Ну, тобто, знаєте, ми хочемо подякувати всій спортивній спільноті, яка нам допомагає, яка з розумінням поставилася і повністю відлучила всіх російських і білоруських спортсменів від участі в змаганнях міжнародних. Про футбол давайте поговоримо. Через напад Російської Федерації поточний футбольний сезон у нас в Україні завершити не вдалося. Не знаємо, що буде далі, але гратимуть наші команди, чи не гратимуть, бути футболу, чи не бути, де все буде відбуватися, от ваше бачення. Нас дивляться багато людей, які слідкують за футбольними сезонами. Війна війною, але все ж таки, ну ви знаєте, наскільки українці люблять футбол, наскільки вони люблять вболівати. У мене немає різниці, я розумію ваше питання про футбол, у мене немає різниці футбол чи інші види спорту, для мене є взагалі весь спорт, і всьому спорту потрібно проводити всеукраїнські і внутрішні змагання. Для нас це дуже важливо, тому що не всі виїжджають за кордон і приймають участь в міжнародних змаганнях. Що стосовно футболу, ми зустрічалися з президентом федерації Андрієм Павелко. І ми відпрацьовували це питання, тому що для нас дуже важливо, щоб чемпіонат України вони розпочали вже найближчим часом. І ми розглядали за кордоном, але
Разом я був у президента, ми спілкувалися з Володимиром Олександровичем, тому що ви знаєте, як Володимир Олександрович відноситься до спорту, як він любить спорт, як сам займається спортом. І тому ми прийняли рішення, щоб розпочинати вже чемпіонат України і всі українські змагання всередині країни. Зараз з часом ми подивимося, що буде відбуватися в країні, але потрібно, щоб спорт повертався в Україну, і що вже наші спортсмени, наші дитячо-юнацькі спортивні школи розпочинали тренуватися там, вже там, де немає війни, там, де спокійний стан, там можливо вже розпочинати дитячий спорт, і взагалі весь спорт в країні потрібно потрохи відновлювати, тому що для нас дуже важливо, по-перше, рухова активність всіх наших громадян України, і по-друге, для нас дуже важливо, щоб наші спортсмени всередині країни приймали участь у змаганнях, тренувались, готувались до міжнародних змагань. І взагалі, щоб ми всі розуміли і всі знали в світі, що ми нація переможців, і що Україна була спортивною, є і буде завжди спортивною країною. Це точно. Наостанок ваших слів, таких оптимістичних і позитивних, покажіть, будь ласка, відео Олександра Зінченко, футболіста. Таке це зворушливе було відео з прапором, його сльози. Скажіть, будь ласка, чи багато в нас таких спортсменів, які готові на, ось так, як Олександр, да, на увесь світ розчулитися і в прапори наші огорнути кубки і заявити на весь світ «ні війні»? Як українські спортсмени за кордоном підтримують нашу країну? Я хочу сказати, що у нас, я хочу, по-перше, подякувати Олександру Зінченку, який щирий, настоящий українець, наш хлопець. І я хочу зазначити, що у нас спортсмени всі такі. Всі спортсмени, всі хлопці, всі дівчата, вони так само вони роблять на всіх змаганнях, на європейських, на світових змаганнях. Вони пропагандують Україну, вони показують, що ми країна переможців, що ми є, що ми спортсмени, ми любимо свою країну, що ми будемо боронити на спортивному фронті свою країну. І ми жодного метр, сантиметр не віддамо своїй країні. Це точно. Дякую вам. Дякую вам за ваші позитивні думки. Вадим Гуцайт був з нами, міністр молоді та спорту.